5 кілограм велосипеду в руках. А ми зйомку ведемо прямо від машини. Я думав, початок буде там, де я вже йду. Вакуум. Погоди. Fuck. Тутум. Так, камера є. Всім привіт! Мене звати Павло, ви на каналі Marian of Team. І в ефірі наша постійна рубрика дрімбілди від Кашуби. Пів-пів-пів, добавиш якихось там CGI-них блискавок, гітарних семплів з 80-х, американських серіалів. Добре. Попереднім нашим дрімбілдом це був китайський двопідвіз з Аліекспресу. Посилання на нього буде десь ось тут зверху зліва. Чи справа, чи зліва, неважливо. Ось. А сьогодні ми будемо збирати новий гравійний велосипед, також на рамі з Аліекспресу. Повністю з нуля, на нових велокомпонентах, за винятком лише деяких з елементів кокпіту, компонентів кокпіту, які перекочують з цього байку. Це мій попередній гравійник. Дехто може спитати, нафіга взагалі збирати гравійний велосипед, коли вже в тебе є один на непогано зарядженому компліті, ще й у тих самих кольорах. На це в мене вигадав декілька причин, деякі з них серйозні, деякі менш. Там вже визначите самі для себе. Отже, по-перше, насправді це ніфіга не гравійник, і виробником британським Genesis він позиціонується як Endurance Road Bike, тобто звичайний шосер, але для поганих доріг. І у стоці він взагалі мав резину шириною усього 32 мм, що навіть менше, ніж обмеження від UCI щодо допуску участі у кросових змаганнях, яке становить 33 мм. Я же роздув його до 38 мм. І зазори грязьові на задньому колесі, якщо його зараз звідси видно, взагалі їх майже не залишилось. Ось. До того ж, карбонові пера ззаду, вже нормально так попиляні. Також, якщо буде видно, не видно, тут офсет вилки, він насправді дуже близький до стандартного шосейного, що дещо ускладнює керування байком на кросових чи то кантрійних трейлах, робить його занадто різким. І до того ж, болячка усіх шосерів, взуття чіпляється за колесо коли намагаєшся на рульошці десь повернути. І все таке інше. І новий гравійний фреймсет від китайського виробника TFSA, так він називається, по ідеї повинен вирішити ці всі проблеми, там подивимось. Друга причина – гонка за вагою. Цей гравійник Genesis Datum в своєму бойовому компліті, від стоку якого насправді залишився лише один фреймсет, виходив у рівно 8 кг, що насправді є доволі нормальним показником для гравійника. Але просто захотілося трохи легше, ви розумієте. І кожну з запчастин нового компліту я намагався підібрати такою, щоб вона виходила хоча б трохи, але легше за попередню. І так, на меті в мене є зібрати новий гравійний велосипед, який на вагах покаже 7 або менше кілограмів. І хоча весь набір запчастин я вже маю деякий час, принципово навіть ще не прикидував, не рахував, як то кажуть, на папері, на яку остаточну вагу я можу розраховувати. Влаштував таку собі і вам інтригу, і яка вага вийде остаточною, дізнаємось вже в кінці збірки. Третій пункт – філософія Дніпровської туси. Ми сповідуємо тільки офіційні байки з документами
І більше ніяких сірих з Європи, яким насправді є цей британець. Ну і взагалі, на мою думку, гонка за кращим комплітом, на який ти не заробив, але намагаєшся виглядати краще, ніж ти є насправді, ну це трохи огидно, і маю надію, що з часом таких серед нас буде становитися все менше. Так, що стосується нової рами з Аліекспресу, з документами тут теж складновато, але тим не менш вона чиста, номером рами і якою не якою, але китайською гарантією, не скільки там, на 2 житті. Яка не працює. Ну, тим не менш. 4-й пункт. Наразі трансмісія Genesis з китайських зірок з Аліекспресу та касети і ланцюга Ultegra 10-швидкісної відкатала вже майже 15 тисяч кілометрів. І хоча вона досі працює як годинник та не мала ще жодного прострілу, тим не менш... Ось так і крадуть підкрилки. Тим не менш, її час вже підійшов і вже ось-ось її треба буде повністю замінити. Також це стосується резини, її пробіг дещо менше, ніж 15 тисяч кілометрів, але все одно вона вже підстерта і, коротше, її тебе треба міняти або докатувати чисто асфальтові якісь там вилазки. Ось, замість того, щоб міняти оце все, можна просто зібрати новий байк. А Genesis і подальші питання заміни розходників на ньому переходять до нової володарки Каті. Поаплодуємо, вітаннячка. Отакої. Так, і 5-та причина. Нещодавно я замінив трансмісію на своєму двопідвісі на бездротову SRAM AXS, і насправді вона мені сподобалась настільки, що коротше, я захотів собі поставити таку саму бездротову на бездротову і на гравійник. Ось вона тут. І, це, мабуть, усе. Катя вже уїхала. Все. А тепер трохи байк-порно. Олежа. По місцям. Будемо збирати. Та-та-та-та-та.
Dreambuild зібрано, контрольні зважування, без педалей і ніби все. І без бонок для кріплення фляготримача, насосу, ну то таке. Отже, я вагу так само, як і ви, не знаю. І зараз інтрига. Як завжди, з першого дубля хрін що вийде, але ми спробуємо. Тримайся. Ще. Еть. Ну, это без педалей. Чого ти мене то розочаровуєш? 6,92. Непогано? Ну, на мою думку, непогано. Як для гравійника на 42-й резині. Без герметика, правда, досі, але непогано. І я щаслив. На сьогодні у нас все. Якщо вам сподобався наш Dream Build, то ставте лайки, вже виробилось. Підписуйтесь на канал Marianov Team, підтримуйте українську мову, донатьте ЗСУ і все буде Україна. Піс! І постскриптум. Вже найближчими вихідними на цьому байку я планую відвідати кросові змагання, тобто його в бойових умовах обкатати, і якщо вам цікаво, я можу спробувати записати щось типу влогу з моєї поїздки на ці змагання і тест-драйв, собственно, цього компліту. Ось.